Вітаю, сьогодні середа, 1 липня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Катерина Домс. У випуску говоримо про таке. У Житомирі триває встановлення сучасного обладнання на водоканалі. Через масштабні роботи планується відключення води на 36 годин. Якраз це дасть нам змогу вже перекриватися в центрі міста, щоб можна було посунути оперативно без перекриття більших кварталів. У Житомирі СБУ викрила на хабарі командира взводу військової частини. За цю ж суму він пообіцяв поставити свій підпис у обхідному листі свого колеги та у акті прийому передачі майна. Чи зріс рівень довіри українців до правоохоронців? Не знаю, чи залежить від керівника, але я знаю постійно, що вони виконують свою роботу, добросовісно виконують. Про це та інше далі говоримо більш детально. За кошти Світового банку у Житомирі триває встановлення сучасного обладнання на водоканалі. Через масштабні роботи 4 липня планується відключення води на 36 годин. У водоканалі просять з розумінням поставитися до даної ситуації. Житомир знову залишиться без води на 36 годин. Водоканал планує вимкнути воду 4 липня опівночі та ввімкнути 5 опівдні. За кошти Світового банку виконують три види робіт. По-перше, проведуть реконструкцію та осучаснення водопровідних очисних споруд і впровадять сучасні європейські стандарти, як от заміна старих радянських труб на поліетиленові. Наразі тривають підготовчі роботи. Дані підготовчі роботи зв'язані з відключенням води в місті Житомир 4 числа на 36 годин. За це відключення підрядною організацією, що проводить реконструкцію ВНС-2 і насосної станції, буде реконструйовано запірна арматура в двох павільйонах. Як ми бачимо, це в кожному павільйоні у нас буде по три засувки. Плюс ми замінимо повністю, поставимо новий трійник. Упродовж найближчих вихідних у мережах водогону міста замінять запірну арматуру у 8 водопровідних камерах та перепідключать абонентів. 4 липня під час відключення водопостачання будемо замінювати запірну арматуру та фасонні частини в камері, що розташована по вулиці Чутнівській. Це будуть засувки 600-го діаметра. Також під час відключення будемо відключення міста від водопостачання, будемо проводити підключення житлових будинків до нового збудованого трубопроводу по вулиці Сквирське шосе. Також паралельно виконують заміну 12 запірних арматур великих діаметрів у водопровідних камерах на вулицях Гоголівській, Івана Мазепи, Шевченка, Київських та частково на перехрестях Гоголівська вокзальна, Грушевського, Івана Мазепи. Якраз це дасть нам змогу вже перекриватися в центрі міста, щоб можна було посунути оперативно без перекриття більших кварталів виконання аварійних робіт. Чи достатньо 36 годин для усіх робіт? Для наших робіт, я думаю, що нам це буде навіть занадто. Тобто ми будемо старатися вийти також на 6 годину ранку. Я думаю, що десь близько 2 години ми вже завершимо всі роботи. До закладів соціальної сфери здійснюватиметься підвіз води відповідно до поданих заявок. Валентина Дорош, Сергій Лепко, телеканал «Ескауден». 24-річна жінка села Андріївка Пулинського району знаходилася у Житомирі в перинатальному центрі з діагнозом бронхіт, але вчора в неї підтвердили коронавірус і перевели до інфекційного відділення іншої лікарні в обласному центрі. Вчора була доставлена карета швидкої допомоги в лікарню номер 1, обсерваційне відділення, в неї діагностован COVID-19, легка форма. Вона знаходиться на обсерваційному відділенні, стан її задовільний, під спостережним лікарем. В обласному перинатальному центрі кажуть, вагітна перебувала у них всього кілька годин. Після позитивного тесту жінку доправили до опорної лікарні. Кілька медпрацівників, які контактували з хворою, пішли на самоізоляцію. У Житомирі СБУ викрила на хабарі командира взводу військової частини. За даними досудового розслідування, гроші чоловік вимагав від командира іншого взводу цієї ж частини. Натомість він обіцяв не перешкоджати колезі у просуванні по службі та не виказувати його командування за нібито нестачу віреного військового майна трьох радіостанцій вартістю 20 тисяч доларів США кожна. Правоохоронці затримали військового на околиці Житомира після одержання обумовленої суми хабара. За цю ж суму він пообіцяв поставити свій підпис у обхідному листі свого колеги та у акті прийому передачі майна. Вчора правоохоронці затримали хабарника на околиці Житомира одразу після передачі йому обумовленої суми неправомірної вигоди 10 тисяч гривень. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру.
4 липня Національна поліція України відзначатиме своє професійне свято – п'яту річницю створення. Чи зріс рівень довіри українців до правоохоронців, чи залежить довіра поліцейським від очільників усіх щаблів? Думки житомиряни різняться. Ні. Чому? Ну, були ситуації не дуже. Чи залежить довіра від керівника? А я не знаю. Наверное. Ну, який керівник, так і компанія, колеги. Поліції я з нею не сталкивалась, тому не можу відповісти на цей вопрос. Стараємося довірити, тому що другого виходу немає. Якщо не будемо довіряти, тоді все. Іноді допомагаємо. Ну, знати проблеми. Тим більше кажуть тут по телевізору, що в них теж недокомплектація, і теж там зарплати проблеми, і все таке інше. Скоріше так, що ні. Чи залежить довіра від керівника? Я думаю, система не має залежати від керівника, вона має виправлятися, якщо раптом щось пішло не так. 50 на 50, мабуть. Чому 50? Не всі, мабуть, чесні, як би хотілося. Так. Чи залежить довіра від керівника? Думаю, що так. Не зовсім. Тому що у нас поліція в останнє час абсолютно некомпетентна. Чи залежить довіра від керівника? Від керівника чого? Поліції? Поліції. Звісно. Не зіштовхувалась, тому що не знаю. Ну, але по слухам те, що люди говорять, то не занадто. Щоб чи залежить довіра від керівника? Да. Так. Звісно. Да. Я б не сказав, що довіряю. Чому? Не знаю чому. Чи залежить довіра від керівника? Це само собою, що від керівника. Вже стільки поліції не робила, то вже керівників сам мав би піти. Щось Аваков не сильно спішить, уходить. За кордоном дещо чуть любий вже міняється, навіть міністри люби уходять, а наш не хоче. Чи залежить довіра поліції від керівника нашого обласного? Нашого обласного? Я його не знаю, по-перше. Не знаю, хто за людина. Мабуть, да, звичайно. Чи залежить довіра від керівника? Да, однозначно. Яким чином? Ну, тому що якщо є такі випадки, про які ми останнім часом чуємо, і керівник не, ну він же ж знає, що у нього твориться всередині, тому що він для того є керівником, і він неправильно реагує, значить, працівника можна таке творити, тому що не можна ж, навіть коли вони проходять відбір в поліцію, визначити, чи на 100% якісно буде ця людина виконувати свої обов'язки, бо може проявитись різне, так як ми чули, да, за Кагарлики, за інші міста. От, тому я думаю, що на 100% від керівника залежить. У мене син поліцейський, звичайно, довіряю. Да, да. Чи залежить довіра від керівника? Від керівника чи якого? Не знаю, чи залежить від керівника, але я знаю по сину, що вони виконують свою роботу, добросовісно виконують. І якби не поліція, то важко було б нашим людям, дуже важко. Просто, що ми це не знаємо і шукаємо винних, десь когось іншого шукаємо винних, але вони дуже добре виконують свою роботу. Ну, іноді довіряю. Довіряємо. Да. Поліції різні люди також є, але я надію, що там багато чесних, порядних людей, яких мета – захищати нас всіх. Чи залежить довіра від керівника, від очільника? Звісно, залежить. Все залежить від голови. Близько 10 тисяч людей з усіх регіонів України вийшли під стіни Печерського суду, щоб підтримати п'ятого президента, лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Акція протесту почалася ще під стінами ДБР. Порошенко очолив колону активістів, які пішли серед міст Києва до Печерського суду. Перед початком засідання екс-президент заявив, що переслідування за діяльність спрямовано на зміцнення обороноздатності держави та захист України від російської агресії – це реалізація кремлівського сценарію. Він також наголосив, що не дозволить здати національні інтереси України. У столиці влада вирішила посилити карантинні обмеження через ситуацію з коронавірусом. Обмеження стосується роботи ресторанів, кінотеатрів і проведення масових заходів. Про це на брифінгу заявив міський голова Києва Віталій Кличко. Обмежують час роботи кафе та ресторанів до 22 години, а також розважальних закладів, зокрема кінотеатрів, проведення масових заходів культурного, розважального, спортивного, рекламного характеру до 22. Обмеження вимушені і спрямовані на стримування поширення хвороби. Місто буде виконувати таке рішення уряду, зазначив Кличко.
За перший місяць роботи системи автофіксації порушень правил дорожнього руху у Києві та області водії сплатили 219 тисяч штрафів на 31 мільйон гривень. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Загалом за місяць було направлено майже 400 тисяч постанов про перевищення швидкості. Гроші, отримані зі штрафів, направлять на оплату послуг Укрпошти та на оплату друку бланків, а решту – до бюджету для витрат на відновлення транспортної інфраструктури. У МВС нагадали, якщо протягом 10 днів порушник оплачує штраф, то сума становить 127 гривень. Якщо водій не оплатить протягом цього часу, то штраф складатиме 250 гривень. У випадку, якщо перевищення швидкості становить більше на 50 км за годину у порівнянні зі встановленим, то сума штрафу 510 гривень. Крім того, міністерство планує у вересні запропонувати Верховній Раді підняти суму штрафу для тих, хто систематично перевищує швидкість. Пропонують підняти штраф до 3400 гривень. Відсьогодні в Україні набув чинності закон, яким посилюється покарання за водіння транспортних засобів у нетверезому стані. Так, закон передбачає, що вступає у дію інститут кримінальних проступків. У статті прописано, що управління транспортом під впливом алкоголю, наркотиків або ліків, передача керування людині в такому стані, відмова від перевірки або вживання таких речовин після аварії карається штрафом від 17 до 34 тисяч гривень з позбавленням права керувати на строк до 3 років. При повторному порушенні штраф до 51 тисячі гривень з позбавленням права керування на термін 2-3 роки. Кабінет міністрів погодив графік підвищення мінімальної зарплати до 6,5 тисяч гривень. Збільшення передбачено у 3 етапи. Рішення прийнято сьогодні на засіданні уряду. Зростання мінімальної зарплати буде стимулювати купівельний попит, що має збільшити надходження від податків до державного бюджету. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні. Підвищення рівня мінімальної зарплати дає позитивний ефект для економіки країни, тому плануємо з 1 вересня цього року встановити мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень. З січня наступного року вона збільшиться до 6 тисяч гривень, а з 1 липня 2021 року до 6,5 тисяч гривень, додав прем'єр. Заступник генпрокурора Юндус Мамедов представив нового прокурора Вінницької області Олександра Бутовича, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Бутович назвав основні пріоритети своєї команди. У свою чергу Мамедов зазначив, що рівень кримінальних правопорушень в регіоні є меншим від загальнодержавного, однак у Вінницькій області є низка негативних тенденцій. Зокрема, достатньо високим залишається стан злочинності серед неповнолітніх. Олександр Бутович в органах прокуратури працює з 98-го року. З серпня 2016-го обіймав посаду заступника прокурора Чернігівської області. Тоді він відповідав за організацію роботи нагляду у кримінальному провадженні та координації правоохоронної діяльності, організації і процесуального керівництва досудовим розслідуванням, що здійснюється слідчими територіального управління ДБР, розташованого у місті Києві. Кордони для України відкрили Туреччина, Єгипет, Албанія, Хорватія та Чорногорія, повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій у Телеграм. Він розповів, що до Єгипту можна поїхати з обов'язковим дотриманням 14-денної самоізоляції після повернення додому, адже Єгипет віднесений до країн з високим рівнем інцидентності COVID-19. Хорватія приймає людей з України за умови підтвердження бронювання готелю або гостьового житла, а Чорногорія – за наявності негативного результату ПЛР-тесту на COVID-19, зробленого протягом останніх 48 годин. «Нафтогаз» перерахувала до державного бюджету України дивіденди за минулий рік у розмірі понад 48 мільярдів гривень. Рекордна сума дивідендів, отриманих українським бюджетом від державної компанії, про це повідомляє Департамент з комунікації «Нафтогазової компанії». Сума у 2,4 рази перевищила аналогічні виплати «Нафтогазу» до держбюджету за 2018 рік. З цієї суми 8,5 мільярдів гривень «Нафтогаз» перерахував до бюджету ще наприкінці 2019 року за розпорядженням уряду, йдеться по відомленні. Тоді кошти від «Нафтогазу» дозволили бюджету виконати необхідні платежі, які були під загрозою через ненадходження коштів. За рішенням уряду, дивіденди склали 95% від чистого прибутку «Нафтогазу» за 2019 рік. Загалом, за перше півріччя поточного року бюджет вже отримав від «Нафтогазу» майже 75 мільярдів гривень дивідендів та податків. Сума надходжень держави від «Нафтогазу» перевищила компенсацію, яку компанія отримала «Газпрому» за рішенням Стокгольмського арбітражу.
Кабінет міністрів ініціює посилення відповідальності в Україні для власників будинків, споруд і громадського транспорту за недотримання маскового режиму відвідувачами та пасажирами. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні, підтримавши пропозицію, яку озвучив міністр юстиції Денис Малюська. Кабмін пропонує Верховній Раді проєкт закону про штрафи і для фізичних, і для юридичних осіб. Штрафи передбачають у Кодексі про адміністративне правопорушення, окремо запровадять відповідальність для юридичних осіб, власників будинків, споруд і громадського транспорту, які зобов'язані пропускати людей туди лише за наявності масок. Штрафи великі, для фізичних осіб штрафи порівняно невеликі, по суті йде навіть трішки зменшення штрафів, ніж зараз передбачено загальними правилами порушення карантину. Для юридичних осіб суми великі, від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, запевнив Малюська. Український суперважковаговик Олександр Усик піднявся в рейтингу WBA на другий рядок, повідомляє офіційний сайт організації. Тепер по цій лінії між ним та чинним чемпіоном організації Ентоні Джошуа стоїть тільки непереможний американський боксер Тревор Брайан. Нагадаємо, що Олександр Усик є офіційним претендентом на чемпіонський пояс WBO, яким володіє Джошуа. Усик дебютував в суперважкій вазі у жовтні минулого року, перемігши 38-річного американського боксера Чеза Візерспуна. На цьому все. Більше інформації на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на SK1.